В одному з тренінгових центрів поліції області завершила навчання перша група людей, які пройшли всі етапи відбору і потрапили у воєнізований підрозділ поліції нового зразка «Лють», розповіла начальниця відділу професійного навчання Головного управління Нацполіції в області Валентина Мальничук. З її слів, на першому етапі добровольців готували як поліцейських, але в умовах ведення воєнних дій. Первинне навчання у центрі пройшов 26-річний Андрій Найдюк, каже, до цього волонтерив. Коли почалася війна, завіз дуже багато, як дуже багато, автомобілів 15 особисто завіз на ЗСУ. І ще коли почалася війна, в третій день хотів іти, але поки возив авто, хотів іти взагалі в Азов. Але знайомі в мене працюють в поліції, каже, що є дуже хороший батальйон, буде хороша підготовка, будуть хороші, відповідно, хороші кадри. Вирішив піти сюди. Здав ФІЗО, тести, пройшов медогляд. Поліцейський з відділу професійного навчання Влад Куприянчик навчає вогневої підготовки. Новостворена штурмова бригада вивчає все з нуля, тому що є люди з досвідом, а є люди, які взяли рук вперше. Значить, ми починаємо від того, що позиція для стрільби, як вона виконується, які є положення стоячі, лежа, з коліна. Після навчання у тренінговому центрі поліцейських розподілять по підрозділах для проходження бойового злагодження, сказала начальниця відділу Валентина Мальничук. Скількох людей набрали і навчили, не називає. З її слів, набір у підрозділ «Лють» триває.